Добрий день! Розпочинаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бурдун. І ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на тему середнє арифметичне та середнє значення величини. Математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Математика. Нагадаю вам, що середнім арифметичним кількох чисел називають частку відділення суми цих чисел на їх кількість. Розв'яжемо таку задачу. Поїзд рухався 4 години зі швидкістю 64 км за годину і 5 годин зі швидкістю 53,2 км за годину. Знайдіть середню швидкість поїзда на всьому шляху. Коротку умову можемо записати у вигляді таблиці. На першому відрізку поїзд рухався 4 години і його швидкість була 64 км за годину. Другий відрізок шляху рухався 5 годин, і його швидкість була 53,2 км за годину. Почнемо розв'язувати задачу. Спочатку знайдемо, скільки кілометрів поїзд проїхав за 4 години. Для цього в першій дії 64 помножимо на 4. 4 помножити на 4 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 6 помножити на 4 – 24. І 1 – 25. Отримали 256 кілометрів. Пройшов за 4 години. У другій дії знайдемо, скільки поїзд проїхав за 5 годин. Для цього його швидкість 53,2 помножимо на 5. Отримаємо 5 помножити на 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 5 помножити на 3 – 15 і 1 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, 5 помножити на 5 – 25 і 1 – 26. Після ком у множниках стоїть один знак, відокремимо цей один знак і отримаємо 266 кілометрів, пройшов за 5 годин. Тепер знайдемо, яку відстань проїхав поїзд за 4 і за 5 годин разом. Третя дія. 256 додамо 266. Отримаємо 6 додати 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 5 і 1 – 6 і 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 2 – 4 і 1 – 5. 522 кілометри. Це поїзд проїхав за 4 і 5 годин. Знайдемо, скільки всього годин поїзд рухався. Четверта дія. До 4 додамо 5, отримаємо 9 годин. Це час руху поїзду. Якщо б ми продовжували заповнювати нашу таблицю, то ми б змогли її доповнити наступними даними. Тепер ми знайдемо середнє арифметичне, тобто середню швидкість поїзда. Для цього загальну кількість кілометрів, тобто 522, поділимо на 9. Виконаємо ділення у стовпчик. 522 поділимо на 9. Спочатку 52 поділимо на 9. Візьмемо по 5. 9 помножити на 5 – 45.
52 відняти 45 – отримаємо 7. Зносимо 2. 72 поділити на 9 – візьмемо по 8. 8 на 9 – 72. Ділення закінчилося. Отримали 58 кілометрів за годину. Це середня швидкість. Відповідь. Середня швидкість поїзду – 58 кілометрів за годину. Наступна задача. В автомайстерні працює 10 людей. У двох із них місячна заробітна плата становить 5700 гривень, у чотирьох – 7 тисяч гривень, у трьох – 7 750 гривень, а в одного – 8 тисяч гривень. Яка середня зарплата робітників цієї майстерні? Коротку умову подамо у вигляді таблиці. У першому стовпчику будемо записувати кількість працівників. У другому стовпчику – яку заробітну плату має кожен з цих працівників. Два працівники мають заробітну плату 5700 гривень, чотири – 7 тисяч гривень, три – 7 750 гривень і один – 8 тисяч гривень. Нам треба знайти середню зарплату робітників. Спочатку знайдемо, скільки всього грошей за один місяць заробили ці 10 осіб. Для цього в першій дії 5700 помножимо на 2. Додамо 7000 помножимо на 4. Додамо 7750 помножимо на 3 і додамо 8000. 5700 помножити на 2, отримаємо 11400. 7000 помножити на 4 буде 28000. Будемо множити 7750 на 3. 0 помножити на 3 буде 0. 5 помножити на 3 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 7 помножити на 3 – 21 і 1 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 7 помножити на 3 – 21 і 2 – 23. Отримали 23 250. І додамо 8 тисяч. Будемо виконувати додавання. 11 400 додати 28 тисяч. Ми з вами отримаємо 39 400. Тепер до 23 250 додамо 8000. Буде 31 250. І тепер виконаємо додавання 39 400 і 31 250. Буде 70 650 гривень. Заробили 10 осіб. Для того, щоб знайти середню заробітну плату, необхідно цю кількість поділити на кількість осіб. 70 650 поділити на 10. І це буде 7000. 65 гривень – це середня заробітна плата. Відповідь. Середня зарплата становить 7065 гривень. Наступна задача. Треба знайти середнє арифметичне
наступних чисел. І цю задачу постарайтесь розв'язати самостійно, а ми перевіримо ваш результат. І так, перша задача – знайти середнє арифметичне чисел 10,3 і 9,1. Перевіряємо. Треба знайти суму цих чисел і поділити цю суму на кількість чисел на 2. Сума чисел становить 19,4. Поділимо на 2, отримаємо 9,7. Наступні числа. Знайдіть середнє арифметичне таких чисел. 2,8, 16,9 і 22. Перевіряємо. Треба знайти суму цих чисел і поділити на 3. 41,7 поділити на 3 – отримаємо 13,9. І тепер знайдемо середнє арифметичне чисел 1,5 і 2,4. Подивимось на результат. Сума чисел дорівнює 4, 4 поділити на 2 – отримаємо 2. Рухаємося далі. Середнє арифметичне чисел 7,8 і х дорівнює 7,2. Знайдіть число х. Давайте запишемо вираз, за допомогою якого будемо знаходити середнє арифметичне. Перше число – це 7,8. Друге число – х. Ми числа повинні додати і поділити на 2. І ми отримаємо 7,2. Ми з вами записали рівняння. Давайте його розв'яжемо. Спочатку знайдемо невідоме ділене. 7,8 додати х дорівнює. Для цього треба частку помножити на дільник. Тоді 7,8 додати х буде дорівнювати 14,4. Тепер знайдемо невідомий доданок. Х дорівнює. Від суми треба відняти відомий доданок. Наш х буде дорівнювати 6,6. І так, відповідь в задачі. Х дорівнює 6,6. Наступна задача. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких у 4 рази менше від другого, дорівнює 10. Знайдіть ці числа. Запишемо коротку умову задачі. Перше число нам невідоме, друге число також невідоме, але ми знаємо, що воно у 4 рази менше від першого. Сказано, що середнє арифметичне дорівнює 10. Цю задачу будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Позначимо менше число через х. Нехай друге число х. Воно в 4 рази менше за перше число. Це означає, що перше число в 4 рази більше. Тоді перше число буде 4х. Складемо рівняння. Нам треба знайти середнє арифметичне цих чисел. То ми знайдемо суму цих чисел, 4х додати х, поділимо на 2 і отримаємо 10. Спочатку знайдемо невідоме ділення. 4х додати х
дорівнює 10 помножити на 2. І це буде дорівнювати 20. Застосуємо розподільну властивість відносно множення. Х винесемо за дужки. В дужках отримаємо 4 додати 1, помножити на х, дорівнює 20. 5х дорівнює 20. Знайдемо невідомий множник. Для цього 20 поділимо на 5. Х дорівнює 4. Це ми знайшли друге число. Тепер знайдемо перше число. Для цього 4 помножимо на 4. Отримаємо 16. Це перше число. Відповідь. Перше число – 16, друге число – 4. Наступна задача. Беручи участь у математичній олімпіаді, Дмитрик розв'язав 10 задач. За кожну задачу він міг отримати не більше 12 балів. За перші 8 задач хлопчик отримав середню оцінку 7 балів. Скільки балів отримав Дмитрик за кожну з решти 2 задач, якщо середня кількість балів за одну розв'язану задачу становила 8? Запишемо коротку умову. За перші 8 задач середнє арифметичне дорівнюється 7. За всі 10 задач середнє арифметичне дорівнюється 8. Необхідно дізнатися, скільки хлопчик отримав балів за 9-ту задачу і 10-ту задачу. Ми можемо з вами дізнатися, яку суму балів хлопчик отримав за 10 задач. Для цього 8 треба помножити на 10. Перша дія. 8 помножити на 10 буде 80 балів. Отримав за всі 10 задач. У другій дії дізнаємося, скільки балів отримав за перші 8 задач. Для цього 7 помножимо на 8. Буде 56 балів. Отримав за перші 8 задач. Дізнаємося, скільки балів хлопчик отримав за 9-ту і 10-ту задачі разом. Третя дія. Від 80 віднімемо 56. Ми отримаємо 24 бали. Отримав за 9-ту та 10-ту задачі. В умові сказано, що максимальна кількість балів, яку можна отримати за одну задачу, складає 12 балів. То якщо за 2 задачі отримано 24 бали, то це означає, що за кожну з цих 2 задач було отримано по 12 балів. Це можна записати наступним чином. Четверта дія. 24 поділимо на 2, отримаємо 12 балів, максимальну кількість балів за одну задачу. Це за 9-ту задачу
і за 10-ту задачу. Відповідь. За 9-ту задачу отримав 12 балів. І за 10-ту задачу також хлопчик отримав 12 балів. Наступна задача. Середнє арифметичне 4 чисел дорівнює 2,1. А середнє арифметичне 3 інших чисел – 2,8. Знайдіть середнє арифметичне цих 7 чисел. Запишемо коротку умову. Середнє арифметичне 4 чисел. Це 2,1. Середнє арифметичне 3 чисел. Дві цілих 8. Треба знайти середнє арифметичне 7 чисел. Ми не зможемо знайти окремо кожне число, але ми зможемо знайти суму 4 перших чисел. Для цього в першій дії 2,1 помножимо на 4. Це буде 8,4. Це сума 4 чисел. Друга дія. Дізнаємося суму 3 інших чисел. Для цього 2,8 помножимо на 3. Буде 8,4. Це сума 3 чисел. Третій дії. Дізнаємося суму 7 чисел. Для цього до суми 4 чисел додамо суму 3 чисел. Ми отримаємо 16,8. Це сума 7 чисел. І тепер знайдемо середнє арифметичне цих 7 чисел. Для цього суму цих чисел 16,8 поділимо на кількість чисел, на 7. Виконаємо ділення у стовпчик. 16,8 поділимо на 7. 16 будемо ділити на 7. Візьмемо по 2. 7 на 2 – 14. 16 відняти 14 буде 2. Ділення цілої частини закінчилося. В результаті поставили кому. Зносимо 8. 28 поділити на 7. Візьмемо по 4. 7 на 4 – 28. Ділення закінчилося – отримали. 2,4 – це середнє арифметичне 7 чисел. Відповідь. Середнє арифметичне 7 чисел дорівнює 2,4. А тепер попрацюємо самостійно. Давайте розв'яжемо наступні задачі. Середнє арифметичне 2 чисел дорівнює 43,5. Чому дорівнює їх сума? Вирішили? Давайте перевіримо. Їх сума дорівнює 87. Для того, щоб знайти цю суму, необхідно було середнє арифметичне помножити на 2 на кількість чисел. Наступна задача. Знайдіть середнє арифметичне чисел, одне з яких дорівнює 42, а друге – на 16 більше.
Перевіряємо. Ви повинні отримати відповідь 50. Для того, щоб знайти друге число, необхідно було до 42 додати 16. Ми б отримали з вами 58. Потім треба було знайти суму чисел 42 та 58 і поділити цю суму на 2. Отримали 50. І третя задача. Якщо середнє арифметичне чисел х і 7 дорівнює 5, то х дорівнює. Перевіряємо. Х дорівнює 3. 3 додати 7 буде 10, 10 поділити на 2 – отримаємо 5. Ну що ж, наш урок закінчується. Сьогодні ми з вами розв'язували задачі на знаходження середнього арифметичного чисел та середнього значення величин. Лунає дзвоник. До побачення!